На Херсонщині у літньому таборі вожата знущалася з дітей. Незвичний метод виховання зафіксували на відеоочевидці у спортивно-оздоровчому центрі в селищі Лазурне. На кадрах видно, як вожата заламувала руки хлопчику, який лежав на підлозі, і це все відбувалось на очах у інших дітей. Вихованець кричав від болю. Зрештою, свідки подій, які усе знімали, не витримали та вступилися за дитину. У відповідь почули, що вихованець сам довів до цього. Ты меня понял? Нет? Все, стой, дальше, я уже буду стоять. У меня практика синдикат. А вам нормально, что вы делаете? Заламываете? Нормально. Это не нормально. Ирина, отпустите, пожалуйста, ребенка. У меня сейчас почему? Какой? Детей? От кого? Хотите, отведите его. Куда? Куда? К Ивану Петровичу на татами. Хотите, ведите. У мене із цього ребенка трижди психологічний срив був. У поліції кажуть, до них із заявою ніхто не звертався, але про інцидент вони знають. Вказаний інцидент було виявлено працівниками відділу комунікації під час моніторингу соціальних мереж, передано до відповідного територіального підрозділу, де зареєстровано в журналі єдиного обліку. Наразі проводиться перевірка і буде прийнято відповідне законне рішення. Тим часом в таборі кажуть, перевіряють цю інформацію і жодних коментарів поки не дають.